Прогноз погоди на вівторок. 17 січня. Схід сонця – 7 година 29 хвилин. Захід – 16 година 35 хвилин. Місяць у Терезах – 20-та місячна доба. За народним календарем, 17 січня вшановується пам'ять преподобного Теоктиста – Зосима Пустельника, який жив у 4 столітті. У народі Зосима вважається покровителем бджіл. Про бджіл говорили і прикмети цього дня. Якщо сніг на деревах гілки гне, літом бджоли роїтися будуть. А якщо на небі немає хмар при сильному морозі, то морозна погода буде стояти і надалі та не скоро відступить. Найнижчий показник температури – мінус 21,8 – в Миколаєві був зафіксований у 1963 році, а найвищий – плюс 10,4 – у 1993. А ось якою буде погода 17 січня – дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 17 січня 2017 року у Миколаєві та області хмарна погода протримається увесь день. У другій половині дня очікується дрібний сніг, який йтиме до самого вечора. Вітер північно-східний – від 4 до 8 метрів за секунду. Атмосферний тиск суттєво не зміниться. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 768 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишатиметься високою – 85%. В Миколаєві нічна температура – мінус 5 градусів, а в день – мінус 3 градуси. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці – вночі прогнозується від мінус 3 до мінус 9, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – від 1 до 4 градусів морозу. Це був прогноз погоди.